Усім доброго ранку. Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. У студії я Ольга Онищенко. Міський голова Чернігова Владислав Трошенко створює політичну партію «Рідний дім». Про це він сказав вчора під час річного звіту у міському палаці культури. Далі пропонуємо послухати пряму мову. Що цей рік є передвиборчим, і для мене немає іншого шляху, як голосити про створення партії «Рідний дім». Чернігів – наш рідний дім. Це початок. А дасть Бог, наступний крок буде – це Україна, наш рідний дім. Згідно з даними аналітичної системи YouControl, партія із такою назвою зареєстрована у Чернігові 4 роки тому. Очолює її Ірина Должикова, керівниця ЦП «Міський палац культури», де і проходив звіт. Сам звіт розпочався о 17-й. Вхід туди був вільний для всіх. Нравиться мені, як би, його робота, як він керує Черніговом. Ми поэтому, как, ну, получается, ми потім виконуємо його роботу. Все поки нравиться. Що ви особисто, як мешканка Чернігова, можете сказати про цей цілий рік роботи нашого мера? Ну, можливо, зовнішній вигляд міста, особливо в центрі. Зараз, звичайно, ж набагато кращий, ніж був раніше. Але якщо заглибитись туди в спальні райони, там це помітно менше. Мабуть, туди ще не дійшли ні час, ні кошти. А сьогодні нам позвонили, сказали, що запрошуємо, приходьте на звіт голови міському, і мероприємство буде цікаве. Ну, ми хочемо бути у курсі справи, як життя міста іде. Ми бачимо, що місто розвивається, нам це подобається. Ми хочемо послухати майбутнє розвитку міста. Звіт, як і торік, розпочався з годинного фільму про те, що зробила влада Чернігова в місті за рік. Серед досягнень там назвали завершення будівництва дитсадка на Масанах за 126 мільйонів гривень. Цьогоріч капітально відремонтували 6 магістральних вулиць. Загалом на них капітально відремонтовано понад 50 тисяч метрів квадратних дорожнього покриття. На 18 вулицях міста зробили середній поточний ремонт. Ми запитали в депутатів Чернігівської міської ради та експертів, як вони оцінюють роботу міського голови у цьому році. Цей рік для міського голови особливо не відрізняється від попереднього. Міський голова продовжує фактично одноосібно в ручному режимі керувати містом. Громадські активісти, небайдужа громадськість, на жаль, позбавлені ефективної можливості впливати та брати безпосередню участь в процедурах прийняття рішень на міському рівні. Міський голова особисто визначає основні напрямки, на які мають витрачатися кошти міського бюджету. Особисто визначає, які великі інфраструктурні проекти мають робитися в місті. З позитивних моментів треба відмітити активну позицію Владислава Трошенка щодо відстоювання інтересів місцевих громад. Як ми знаємо, новий уряд Гончарука намагається обмежити бюджетну децентралізацію в країні, робить спробу зменшити, скоротити фінансові повноваження міських рад, регіонів, міст. І саме через, на мою думку, через активну позицію Владислава Трошенка вдалося частково відстояти інтереси місцевих громад на рівні країни. Нарешті в нас з'явився новий сайт офіційний у Чернігівській міської ради, де спростилось полегшення, полегшилось знаходження необхідної інформації. Нарешті там почалися оприлюднюватися на порталі відкритих даних перші набори відкритих даних Чернігівської міської ради. Вони нарешті зареєстрували після існування норми закону вже більше 4 років. Рівень корупції, ну і зловживання на різних щаблях Чернігівської міської ради залишається досі високий. І, на жаль, немає на це реакції Чернігівського міського голови. Ну, наприклад, там були кричущі факти з боку щодо порушень там начальникам комунальних підприємств «Зеленбуд» щодо закупівлі там ящиків для катальп. Інші факти, там жодної реакції від мера нет. Ві
8 пунктів обігріву відкриють цієї зими у Чернігові. Як повідомила начальниця прес-служби Чернігівської міської ради Наталія Чусь, вони працюватимуть при температурі повітря мінус 15 і нижче. За її словами, у минулому році послугами пунктів обігріву скористало 617 чернігівців. Із них половина – пунктом обігріву у Центру соціальної адаптації бездомних та безпритульних, що знаходиться на Свято-Миколаївській, 33. Решта – у лікарнях і центрах соціального обслуговування населення. Повний перелік адрес стаціонарних пунктів обігріву міста Чернігова можна знайти на сайті Чернігівської міськради. Два десятки картин представлять на виставці у Чернігівському музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Про це Суспільному повідомила заступниця директора музею Наталія Коцюбинська. За її словами, роботи представлять чернігівські художники – Віктор Онищенко, Дмитро Зуганов, Володимир Кравченко, Роман Найдьон, Валерій Лисиця. Вони написані у жанрі живоопису, графіки, скульптури та в техніці пап'є-маше. Відкриють виставку о 15-й, вона триватиме до 8 січня. На цьому у мене все. Наступний випуск буде о 8:00. Тим часом ранок на ЮА Чернігів триває, тож передаю слово своїм колегам Марії Сокол та Олександру Котенку.